Причина мого приїзду розказати людям нашу позицію, нашу думку, подякувати людям за те, що вони а, переступають через примітивну політизацію звичайних справ і будують своє місто. Один з відомих дисидентів свого часу сказав: серед нас немає ворогів. Серед нас немає ворогів, коли ми говоримо про будівництво свого дому свого міста, своєї держави. І хто хоче бути ворогом, це не наш друг. Серед нас немає ворогів, коли ми допомагаємо один одному. Те, що сьогодні робиться, це є спроба реваншу сил, які протягом минулих десяти років зруйнували міста, села, державу економічно і кинули її у війну. Сьогодні йде звичайнісінька боротьба. Між людьми, які просто будують, просто роблять, є відкритими, з людьми, які протягом 15 років руйнували і тепер не можуть заспокоїтися. Тому сьогодні не про сміття, зовсім не про сміття. Сьогодні про те сміття, яке руйнує Україну. І тому, дякуючи е, людям в Миколаєві, меру, депутатам, звичайним мешканцям. Нам треба далі стояти разом. Бо сьогодні не про сміття, сьогодні про ставлення один до одного. Як сказав ваш добрий мер, Україна єдина це не тільки плашка на телебаченні. Україна єдина, коли ми стаємо разом і боремося проти диспотії. Адже проблема сміття у Львові це не проблема сміття у Львові, це насправді системна проблема в Україні. І те, що сталося у Львові, була провокація приниження людської гідності львів'ян, львівського мера, лідера партії, яка стоїть. На перепоні олігархічному режиму в Україні і просто працює. Тому дуже важливо не піддаватися політизації, дуже важливо розуміти, що це не один Миколаїв, бо розказують, що от Миколаїв мер від самопомочі, самопоміч. А мер у Дніпропетровську від самопомочі, а мер у Житомирі від самопомочі, а мер у десятках міст України, які тихенько. Підставили плече місто і бо розуміли, що це провокація, і це може статися з будь-яким непослушним мером. Це від самопомочі? Ні. Це від здорового глузду і від того, що ми не вороги. Ми українці, які будуємо свій дім і свою державу. Тому, дякуючи всім, ми мусимо стояти разом і протистояти тим, хто зруйнував, а тепер пробує доруйнувати. Ми маємо спільного ворога, дуже великого, і страшного, який протягом 300 років руйнував нашу гідність. Сьогодні ми маємо шанс бути разом. Серед нас немає ворогів. Ваш міський голова молодий, мудрий, і амбітний, адже вчора у вашому місті пройшли форум, який він не запланував позавчора. Це форум, який мав подумати, що робити з тою страшною проблемою сміття в Україні, в тому числі і в Миколаєві. Львів протягом останніх чотирьох років напрацював систему координат. Протягом минулого року цілий рік проект рекультивації і побудови заводу валявся в, в прямому розумінні цього слова в кабінеті міністрів на погодженні. Львів знайшов гроші в Європейському Союзі, не в українській казні, яка спорожніла через олігархічну діяльність. І ці, ці пропозиції валялися в кабінеті міністрів протягом більше як півроку. Аж тепер їх побачили. Тому є виходи ситуації. Тільки в нас є ситуація, коли центральна влада бореться з людьми або живе в паралельній реальності. Справжня децентралізація, яка зараз сталася через бюджетну децентралізацію, тому мер Миколаєва, Житомира, Дніпропетровська можуть, можуть йти до людей з відкритими очима і руками для того, щоб щось робити. Захищати децентралізацію. Захищати мерів, стояти на захисті мерів, які відкриті до людей, це є основна перевага сьогоднішнього часу. Якщо мери віддадуть зараз свою владу, яку вони отримали через гроші і через прямі вибори людей, ми загубимо цю державу. Бо те, чого нас товчуть самопоміч, тому що ми чітко і ясно стоїмо на захисті цієї конституції, яка є.